Виділили тільки позначення функції Ойлера і загальна функція Ойлера. Я нагадаю це означення. Якщо n дорівнює p1 в степені альфа 1 і так далі, pk в степені альфа k, то тоді узагальнена функція Ойлера, яка записується псі від n, дорівнює найменшому спільному кратному від таких чисел. Фі від p1 в степені альфа 1, фі від p2 в степені альфа 2. І так далі, фі від pk в степені альфа k. Як пов'язані функція Ойлера, яка є добутком оцих чисел, і узагальнена функція Ойлера, яка є найменшим спільним кратним оцих чисел? Вони співпадають для якихось чисел? Коли вони співпадуть? Коли отут буде один множник або два взаємно простих. Бо більше бути не може тут взаємно просто. Якщо p не дорівнює двійці, то така дужка завжди ділиться на 2. Подумайте, чому. Так. Якщо одна величина є найменшим спільним кратним чисел, а друга є їх добутком, що ми можемо сказати про їх взаємовідношення? Та, яка є найменшим спільним кратним, вона завжди буде ділити ту, яку є добутком. То за отою теоремою про обчислення функції Ойлера всі від n є дільником фі від n. Тому що це добуток чисел, а це оце добуток чисел, а це найменше спільне кратне. Ми знаємо, найменше спільне кратне чогось завжди ділить добуток у цього чогось. Так, є таке. І тепер ми готові сформулювати узагальнену теорему Ойлера. Загальнена теорема Ойлера. Нехай А і Н – натуральні числа, А і Н – взаємно прості. Тоді, як звучала теорема Ойлера, проста, не узагальнена. А в степені фі від n конгруентне одиниці за модулем n. Як буде відрізнятися від неї узагальнена теорема? А в степені псі від n конгруентне одиниці за модулем n. Ну, дивіться, з узагальненої теореми Ойлера відразу випливає і звичайна теорема. Якщо ми, нехай фі від n дорівнює k помножити на псі від n, тоді піднесемо ліву і праву частину до степені k і отримаємо а в степені фі від n конгруентне одиниці. Ну, виникає питання, а чому ми не могли спочатку довести узагальнену теорему Ойлера, а потім з неї вже вивести зразу просту теорему? А тому, що для доведення узагальненої теореми ми скористаємось простою теоремою Ойлера. Доведення. Нехай n розкладається на прості множники. P1 альфа 1, P2 альфа 2 і так далі, Pk в степені альфа. Оскільки A і n взаємно прості, то з будь-яким оцим простим множником, простим дільником числа n, а також будуть взаємно.
будь-яких простих дільників теж буде довольно простим. І запишемо тепер теорему Ойлера для числа А і для кожного з оцих простих дільників. За простою теоремою Ойлера А в степені фі від П1 конгруентно одиниці за яким одером? За модулем П1. Аналогічно, А в степені фі від П2 конгруентно одиниці за модулем П2 і так далі, і так далі. І врешті-решт А в степені фі від ПК конгруентні одиниці за модулем ПК. Тепер дивіться. Згадаємо, що таке фі від М. Згадаємо, що таке фі від М. Фі від М є добутком оцього на оце і так далі і на оце. Фі від М є фі від П1, фі від ПК. Отже, фі від n ділиться на фі від p і p для i від 1 до k. А якщо фі від n ділиться на, ну, наприклад, фі від n ділиться на фі від p1, нехай результат ділення дорівнює k. Нехай фі від n дорівнює k на фі від, так, я тут забула степені, альфа 1, альфа 2, альфа 1. Нехай фі від n ділиться на фі від p1 в степені альфа 1. Нехай фі від n дорівнює k помножити на оце. Тоді візьмемо першу конгруенцію і піднесемо ліву і праву частину до степені k. У лівій частині що ми отримаємо? Фі від n. А в степені фі від n. Що отримаємо у правій частині? Ту ж саму одиницю, куди її не піднось, вона одиницею залишиться. Тобто, коли ми кожну конгруенцію піднесемо ліву і праву частину у відповідну степінь, а відповідна степінь дорівнює фі від n поділити на оце, або для кожної конгруенції своє, то ми отримаємо а в степені фі від n конгруент. Трошки не так. Трошки з цього місця потрібно трошки не так. Ми ж не доводимо не для функції Ойлера, а для узагальненої функції Ойлера. Так. Згадаємо узагальнену функцію Ойлера. Узагальнена функція Ойлера є найменшим спільним кратним отих функцій Ойлера. Оцих, да? Є найменшим спільним кратним оцих чисел. Тому узагальнена функція Ойлера ділиться на оце все. Узагальнена функція Ойлера ділиться на кожне з таких чисел. А далі так, як і було. Піднесемо кожну конгруенцію до відповідної степені лівою праву частину і отримаємо, але тут уже буде не фі від n, а всі від n. Всі від n. А конгруенція залишається, тому що одиничку підносимо до степені, буде одиничка, а за властивістю конгруенції їх можна почленно перемножати. Отримуємо систему конгруенції. Так, я тут замутлено показники степені. Конгруентна одиниць фі від n за модулем P1 степені альфа 1. Друге піднесемо до степені, знову отримуємо а в степені псі від n. Конгруентна одиниць за модулем P2 в степені альфа 2. І так далі, і
одностання А в степені Псі від Н конгруентна одиниці за модулем ВК в степені Альфа. А тепер згадаємо останню, чи шосту, чи сьому властивість конгруенції. Якщо в нас два числа конгруентні за кількома взаємно простими модулями, то тоді вони будуть конгруентні за їхнім добутком. Тобто звідси буде випливати, що А в степені Псі від М конгруентна одиниці за модулем. А чому буде дорівнювати добуток цих модулів? M. Він буде дорівнювати N, і, власне, ми довели все, що нам потрібно було довести. Тобто, теорему Ойвера можна, зробити більш жорсткою. Можна, узагальнити, не те, що узагальнити, а теорема Ойвера, аналог теореми Ойвера виконується для більш жорстких умов, навіть для Псі від N. Якщо виконується для деякого дільника функції Ойвера, то буде виконуватись і для функції. І зараз така тема застосування. Ні, спочатку, мабуть, ми обчислимо функцію Ойвера. Спочатку буде обчислення функції Ойвера, потім буде вже застосування. Алгоритм, який у нас давно знає? Сьомий чи шостий? Алгоритм шостий. Обчислення узагальненої функції Ойвера. Ми записували для узагальненої алгоритм обчислення? Чи тільки для простої? Алгоритм дуже подібний до алгоритму п'ятого. Вхід в число n. Перший. Розкласти n на прості множники pk в степені альфа k. Друге. Обчислити функції Ойлера для кожного із множника. Обчислити, нехай це буде ni, дорівнює фі від pi в степені альфа i. Як ми їх обчислили? Pi в степені альфа i мінус pi в степені альфа i мінус 1. І на третьому кроці, замість перемноження, як для алгоритму п'ятого, що ми знаходимо? Їх найменше спільний кратник. Обчислити всі, яке дорівнює найменший спільний кратник n1 і так далі nk. І вийде. І зараз доведемо маленьке і просте підтвердження, яке можна назвати застосування узагальненої функції Ойвера. А1, А2, М. Деякі натуральні числа. І при цьому А1, М взаємно прості. І А2, М взаємно прості. Тоді. Якщо альфа 1 конгруентна альфа 2 за модулем Псі від М, то А1 в степені альфа 1. Так, хвилинку.
А2 не треба. А2 нам потрібно для дечого іншого. Так, є одне число А, один просто число А, натуральне, яке взаємно просте з числом А. А і Н взаємно прості. А альфа 1 і альфа 2 – такі числа, які конгруентні за модулем осі від Н. Тоді А в степені альфа 1 – конгруентне А в степені альфа 2 за модулем Н. Тобто, якщо показники степені конгруентні за модулем всі від N, то А в оцих степенях конгруентні за модулем N. Доведення. Ну, доведення випливає зразу ж з узагальненої теореми Ойлера. А в степені всі від n конгруентна одиниці за модулем n. Так. Далі, от звідси випливає, що альфа 2 можна записати як альфа 1 плюс k помножити на всі від n для деякого k. Ну, будемо вважати, що k натуральне. Якщо k тут виходить від'ємне, то тоді просто поміняємо місцями альфа 1 і альфа 2. Так, можна записати отак. Тоді а в степені альфа 1 за модулем n. А в степені альфа 2. Замість альфа 2 напишемо ось оцей вираз. Буде А в степені альфа 1 плюс К на псі від Н за модулем Н. А тепер згадаємо, А в степені псі від Н за модулем Н, що це таке? За узагальненою теоремою Ойлера це одиничка. Ну, К. Ага. А в степені псі від Н це одиничка. Піднесемо одиничку до степені К, вона одиничкою залишиться. Пам'ятаєте дії зі степенями? А в степені степінь плюс степінь буде А в оцій степені помножити на А в оцій степені. Це те ж саме, що А в степені псі від Н і в степені К. Добре, розпишемо. Це буде А в степені альфа 1 помножити на А в степені псі від n. І це все в степені k, і все це за модулем n. Другий множник за модулем n буде одиницею. І залишається в нас А в степені альфа 1 за модулем n. За означенням конгруенції. За уваженням до означення конгруенції, якщо в двох чисел рівні залишки за модулем n, то вони конгруентні за модулем n. О, як це можна використовувати? Як це можна використовувати? Можна використовувати так. Нехай нам треба деяке число піднести до великого-великого степеня. Внаслідок цієї теореми. Нам треба обчислити А в степені М за модулем М, і при цьому М набагато-набагато більше за М. Чи можемо ми тут спростити собі роботу? Зменшити якось оцю степінь, щоб вона була принаймні гарантовано менша за n. Можемо. Будь-яке число буде конгруентним своєму залишку за модулем всі люди. Ні, давайте не так. Позначимо m0,
Це m за модулем psi від m. Тобто залишок. Залишок відділення числа m на psi від n. Тоді m конгруентне m0 за модулем psi від n. Кожне число еквівалентно своєму залишку. Да? Якщо ми від m віднімемо залишок, то він поділиться на це. То різниця поділиться на це. Тому за отим твердженням а в степені m за модулем n це буде те ж саме. Що а в степені m0 за модулем n. За наше твердження, яке ми тільки що довели. Тобто, замість того, щоб обчислювати ось такий вираз, ми можемо обчислити, піднести а до степені, яка буде, взагалі кажучи, меншою від тої, яка була зразу. Особливо, якщо ця степень була суттєво більша за n. А в степені m модулі psi від m і за модулем m. Там m0 равно m модулі psi від m. Для конгруент. Ну так. Там є знак конгруенції. Там равно. Так, да, так, да, так. Да. Спасибо, звісно. Звичайно. Тут знак рівності. Дякую за запитання. А ніж якраз конгруенція. Да, ніж конгруенція. Ні, тут рівність. Ні, ви два витягли, а треба було так рівність. А, так. Да. Так, так. І зразу записуємо алгоритм сьомий. Алгоритм сьомий – піднесення до степені за модулем. Алгоритм сьомий – піднесення до степені за модулем. Не путайте схеми Горнера. Схема Горнера показує, як зробити піднесення до степені полінаміальним, а тут ми показуємо, як зменшити оцей степінь, щоб не виконувати великих обчислень. Тобто ми спочатку зменшуємо цю степінь, а потім уже за схемою Горнера будемо підносити до степені. Алгоритм сьомий. На вхід подається А, М і М. А і М взаємно прості. І будемо вважати, що М більше за М. Ну, якщо М менше за М, то, можливо, теж його можна зменшити. Але не гарантовано. На першому кроці ми обчислюємо всі від М за алгоритмом 6. На другому кроці ми обчислюємо m0, яке дорівнює m за модулем psi від n. На третьому кроці ми обчислюємо a в степені m0 за модулем n. Ну, напишемо, нехай це дорівнює якому числу a велике. Тут ми обчислюємо за схемою Горнера. Обчислюємо за схемою Горнера. І на четвертому вигляді А. Як називається цей алгоритм? Віднесення до степені. Маю спочатку всю цю теорію розповісти, потім на практичних заняттях ми будемо робити величезну кількість.